Привіт усім! Час погоди на 9-му каналі. З вами Юлія Бублик. На екваторі робочого тижня у Дніпрі не надто спекотно, але й морозів синоптики не прогнозують. На термометрах у середу містяни побачать від 3 до 7 градусів тепла. У Височині хмарно з проясненнями, опадів не передбачається. Але майже весь день буде туманним. Вітер дмухатиме з південного заходу з потужністю 9 метрів на секунду. Атмосферний тиск у місті лишатиметься комфортним, а вологість повітря підвищеною. А для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку природної води торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. По всій Дніпропетровщині 18 грудня буде сухо, мінливо, хмарно і туманно. В Марганці та Нікополі повітря прогріється від нічних 6 до денних 8 градусів вище нуля. Південно-західний вітер там розженеться до 8 метрів на секунду, а тиск атмосфери триматиметься високих значень. Комфортний тиск і 9-метрові пориви очікуються на заході області. Кривий Ріг матиме температуру плюс 3-7 за Цельсієм. У жовтих водах на позначку прохолодніше – від 2 до 6 тепла. Тим часом на півночі Дніпропетровщини такі діапазони. 2-7 із плюсом буде у Кам'янському, 3-7 у Новомосковську, 4-8 вище нуля прогнозують у Павлограді. У цій частині області вітер сягатиме 9 метрів на секунду, а в останніх двох містах буде ще і підвищений тиск атмосфери. Вологість повітря по всій Дніпропетровщині у середу висока. На цьому завершую прогноз. Побажанням міцного здоров'я та гарного настрою в будь-яку погоду. На все добре, друзі! Зустрінемось рівно за добу на 9-му каналі.